Запобігли масштабні пожежі. У Ромнах біля ринку у підвалі одного із житлових будинків сталася пожежа. Рятувальники оперативно приїхали на місце виклику та загасили вогонь, який міг поширитись і на інші будівлі. За попередніми висновками фахівців, пожежа спровокувала коротке замикання. На квартири та прибудований до будинку торговельний ларьок поширилось задимлення. Також дана будівля була розташована притул до інших будинків. Через сильне задимлення працювати довелось у захисних апаратах.